Хочеш їхати, плати за бензин. 95-й звичайно майже по 33, а преміум по 37. Днями в Україні добряче підскочили ціни на бензин. І зараз вони чи не найвищі за увесь останній рік. На деяких заправках сьогодні ажіотаж. Автовласники шикуються у чергу, аби хоч якось зекономити. І підраховують, як здорожчання вплине на їхні гаманці. Ну, процентів на 20 у мене тепер більше. Як по газу, так і по бензину. Як ви жесть. На гривень так 100 точно більше стало, чим я раніше заправлявся. Набагато. Ну, 200 гривень. Оператори автозаправної станції першими відчули реакції. Кожен по-різному. Хто-то з юмором, хто-то... Кожен реагує, я думаю, ви ж самі так будете реагувати. Якщо в магазин ви приходите, ціна піднімається на якийсь продукт. Цінники підскочили і на газ. Ну, теж на 1,5-2 гривні, по сравненню там з півроку назад, наприклад. Ситуація на кордоні та девальвація гривні – ось чому мають завдячувати автовласники. Перше – це зростання вартості нафтопродуктів на кордоні. Україна завозить 3/4 споживаного палива. Впродовж останніх 30 діб ці ціни на кордоні зросли на 15%. Якщо казати про другу причину, то курс національної валюти. Гривня подешевшала. Але найближчим часом здорожчання бензину позначиться навіть на тих, хто не має авто. Безумовно, здорожчання цін на пальне – це негативний фактор для економіки, тому що переважно це лягає у собівартість для бізнесу, для виробництв. Але знову-таки не треба, дуже часто перебільшують значення цього паливного фактору при ціноутворенні. Тобто, хоча якщо так розібратися, то навіть у транспортній сфері, де здавалося б паливна складова є найсуттєвішою, вона там не є визначальною. Тобто вона поступається зарплатні, вона поступається витратам на ремонти, на запчастини і так далі. Експерти прогнозують, найближчим часом ціна на паливо додасть ще кілька гривень. Але за їхніми прогнозами не стрибне вище 40. І переходити на газ поки що також не радять, адже і він дорожчає. Карина Обухова, Олександр Кравчук, інформаційна агенція «Погляд».